Сучасний бізнес не може бути конкурентним без упровадження новітніх технологій. Розуміючи це, українські винахідники пропонують різноманітні цікаві рішення, що мають пожвавити ринок. Наприклад, київська стартап-компанія розробляє локаційну систему, завдяки якій магазини можуть краще зрозуміти своїх покупців. А із сервісом від молодої команди айтішників можна буде вчетверо швидше завантажувати зображення на мобільні телефони. Це може стати неабиякою перевагою для розробників мобільних додатків. У наш час поважні бізнес-компанії активно використовують такий сервіс, як веб-аналітика. Тобто, хто, коли і звідки заходив на їхній сайт, чим цікавився, на якій сторінці чи інформації затримувався довше. Це дуже допомагає у веденні бізнесу. Але віртуальний світ не в змозі повністю відобразити те, що відбувається у реальному житті. Тим же торговельним центрам важливо знати, які саме продукції в реалії віддає перевагу кожен покупець, що заходить в приміщення. І таку можливість їм може надати система, яку розробила українська стартап-команда. Зараз у кожного фактично у кожної людини один, а то й декілька мобільних телефонів, да, і вони випромінюють певні сигнали. То збираючи ці сигнали, ми можемо надати інформацію, яка раніше була просто недоступна. В основі розробки лежить так званий локаційний сервіс, тобто визначення розташування мобільного телефону і відповідно місце перебування його власника. І що ж це дає, запитаєте ви? Насправді така інформація дуже корисна для будь-якого торговельного бізнесу. Звісно, можна порахувати, скільки відвідувачів зайшло до магазину, скільки покупок зроблено, скільки і яких товарів придбано. Але є ще багато усіляких даних, які знадобилися б рітейлерам для оптимізації роботи. Наприклад, до яких куточків магазину покупці заглядають найбільше, біля яких полиць затримуються найдовше. Яка типова траєкторія руху більшості відвідувачів? Щоб усе це можна було визначити, українські винахідники створили систему, яка складається з багатьох компонентів. За їхніми словами, головним у ній є такий собі безпровідний шлюз. Саме він збирає звідусіль сигнали телефонів, зокрема Wi-Fi та Bluetooth. Його технологічна основа – плата, змодельована співробітниками компанії. Спочатку на комп'ютері розробляється схема, звісно. Спочатку на комп'ютері розробляється схема. Вихідними даними для неї є певна ідея, технічне завдання, що лежить в основі функціонування самої схеми. І після отримання завдання і опрацювання деяких моментів вже вимальовується сама плата. Создати саму плату. По суті, це міні-комп'ютер. На нього покладені функції з вирішення певних завдань. Відповідно, прилад має такі самі складові частини. На платі розміщений сучасний процесор, оперативна пам'ять, щось на кшталт маленького жорсткого диску. І крутиться, тобто працює операційна система Linux. У зв'язці зі шлюзом працює набір маячків. Їх теж сконструювали і виробляють українські винахідники. Ці локаційні маячки вміють спілкуватися з бездротовим шлюзом, і, власне, ми таким чином отримуємо інформацію про місце розташування. Крім того, ці маячки вміють відсилати Bluetooth-сигнали на смартфони. Система може визначити координати об'єктів всередині приміщення, навіть якщо не працює GPS. Як стверджують розробники, за сигналом Wi-Fi вони можуть з'ясовувати локаційні дані з точністю до 2-3 метрів, а з технологією ультра-вайдбенд і до 10 сантиметрів. Експериментатори впровадили систему передусім у себе в компанії. Це система позиціонування в реальному часі. Ось подивіться, це наш офіс, точніше кімната, в якій ми зараз з вами сидимо. Крапочки на екрані – це мобільні телефони і ноутбуки наших співробітників. Власне, ось так усе відбувається в динаміці. Жодних особистих даних система не забирає, тому конфіденційність дотримана. А карти своїх приміщень користувачі можуть малювати самі, прямо на веб-порталі, який є складовою системи. І саме в таких деталях полягають конкурентні переваги української розробки. У нас є цілісна інтегрована платформа, є пристрої, є хмара. Також є веб-портал, який відображає всю інформацію та аналітику. Також цей портал використовується для віддаленого управління пристроями із хмари. Також на порталі є функції управління рекламою та створення таргетованих кампаній. Йдеться про рекламу, спрямовану на конкретну категорію споживачів. По суті, система прокладає коротші шляхи від продавця до покупця. До слова, розробники подумали і про останніх, створивши спеціальний мобільний додаток, що вміє дізнаватись про місце перебування користувача. Його можна завантажити безкоштовно. І якщо ви проходите десь поряд із магазином, на телефон надходить інформація про тутешні акції, новинки чи знижки. Зацікавились? Зразу заходьте. Одна справа – надсилати рекламу, коли людина вдома. Тоді значно менше шансів, що вона збереться і піде в магазин. Інша річ – коли вона проходить поруч і саме в цей момент отримує рекламу.
У компанії ще багато оригінальних ідей і технологічних новинок. Своєю перевагою розробники вважають орієнтованість на великі проекти, тобто на мережі супермаркетів, аеропорти і навіть міську інфраструктуру. Наприклад, зараз вже запланована співпраця з головними повітряними воротами країни – аеропортом Бориспіль. Тут на секюріті-контролі та на паспортному контролі будуть встановлені пристрої, які вимірюватимуть швидкість проходження цих зон. А на табло висвітлюватиметься інформація, скільки часу потрібно кожному пасажиру, щоб пройти цей шлях. Триває розробка проєктів для Smart City, тобто розумного міста. Систему зацікавили, зокрема, у Києві. Ідея полягає у збиранні сигналів по Wi-Fi і Bluetooth для визначення локаційних даних машин і пішоходів. Відповідні пристрої будуть встановлені на перехрестях і головних вулицях. Вони аналізуватимуть інформацію про маршрути пересування. На її основі буде створена так звана динамічна транспортна модель. Це допоможе місту і муніципальним службам приймати більш правильні організаційні рішення. Такі широкі можливості системи зацікавили не лише українських підприємців. Стартап вже має клієнтів в Ізраїлі та в Об'єднаних Арабських Еміратах, у Дубаї, і планує зайти на американський ринок. Розвиватися допомагають інвестори, зокрема, відомий науковець і підприємець зі Сполучених Штатів. So I was very pleased to put my trust and my money behind these people and this concept. Я дуже був радий вкласти і свою довіру, і кошти в цих людей, і цю концепцію. За 3 роки співробітництва я жодного разу не пошкодував. Маю велику повагу до команди і впевненість в тому, що потенціал компанії величезний. I believe that data analytics, I mean, I could choose a number of. Можна назвати цілу низку галузей, де компанія тримає планку найвищого технологічного рівня. Але хотів би наголосити на сфері аналізу даних. Це щось схоже на Facebook. Вони не роблять гроші на рекламі, вони заробляють на аналізі даних. Я вважаю, що майбутнє саме за такими маркетинговими інструментами. Завдяки їм роздрібні продавці та інші потенційні клієнти отримуватимуть потрібну інформацію і будуть користуватися нею для досягнення більших успіхів у бізнесі, адже витрачатимуть свої зусилля ефективніше. Компанія прагне завойовувати і внутрішні, і закордонні ринки. При цьому задекларували створення повністю вітчизняного продукту. І їм це практично вдається, адже весь ланцюжок – від зародження ідеї до виробництва приладів – відбувається в Україні. І команда цим щиро пишається. Зараз, скажімо так, Україна – одна з провідних країн в IT. Але зараз все ж таки Україна відома як аутсорсингова країна, тому ми хочемо розвивати саме наші продукти. І таким чином ми сприяємо не тільки розвитку нашої компанії, а взагалі розвитку і економіки України, і можливості, і потенціалу. Тим більше, якщо взяти до уваги те, що зараз наше і законодавство, і політика міняється все більше в сторону європейських стандартів, то ми бачимо, що у України дуже великий потенціал в цьому напрямку. Сьогодні мобільний телефон – це не лише засіб зв'язку. Значною мірою це такий собі постачальник медіа-контенту. Ми вже звикли швидко отримувати потрібну інформацію і швидко її надсилати. І дуже дратуємось, якщо, наприклад, довго доводиться чекати, поки завантажиться якась ілюстрація. Або, перебуваючи на концерті чи іншій багатолюдній події, намагаємось поділитися емоціями з друзями. Але раптом виявляється, що ми не єдині в цьому бажанні, і мобільний трафік настільки перевантажений, що зняті нами фото чи відео постійно гальмуються. Знаючи подібні проблеми, молоді українські винахідники вирішили з цим поборотися і створили технологію, завдяки якій завантаження файлів на мобільний телефон відбувається значно швидше. Якщо приложення пользователя сотрудничает с нами. Якщо розробники додатку співпрацюють із нами, використовують нашу технологію, то швидкість буде до 4 разів більше. Відповідно, буде набагато кращим user experience, тобто досвід користування. Це допоможе також у приміщеннях з бетонними стінами чи на природі, за містом, на дачі. На природі, там за городом, на дачі. Такі технології також зрадіють мандрівники, що полюбляють прокладати стежки в місцинах, важкодоступних для мобільного сигналу. Або мешканці чи відвідувачі країн, де покриття мобільними мережами не дуже щільне, як, наприклад, в Азії чи в Африці. Втім, проблеми із завантаженням виникають не лише через слабкий сигнал. У кожного телефону чи додатку є свої технічні нюанси. Розроблена хлопцями технологія враховує всі ці відмінності і може надати в кожному випадку своєрідну допомогу. Система аналізує усі фактори – формат зображення, роздільну здатність екрану, тип інтернет-з'єднання, особливості самого мобільного апарату і підлаштовується під них.
Собственно, в этой комбінації основне наше конкурентне преимущество. Власне, в цій комбінації полягає основна наша конкурентна перевага. Ми досягаємо цього завдяки використанню технології, яку ми називаємо PixSpy Adaptive Compression. Вона постійно вимірює швидкість інтернет-з'єднання користувача і залежно від цього запитує у нашої хмари різні формати, різну якість тощо. З'єднання запрошує до нашого облака різні формати, різне качество і так далі. Хлопці зізнаються, що схожі рішення вже існують на ринку, але поки що ніхто не фокусувався саме на мобільних додатках. Вони перші зайнялися цією проблемою. Власне, кінцевому споживачу усілякі технічні нюанси не цікаві. Він хоче, щоб усе працювало швидко і зручно. Тому розробники вважають, що їхній продукт стане у нагоді передусім виробникам мобільних додатків, зокрема зі сфери електронної комерції.